Хворих на ковід у світі майже 19 мільйонів. Одужали понад 12 тисяч, померли більше як 700 тисяч. США і далі лідирують у сумному рейтингу, там майже 5 мільйонів недужих. Європа, де хвороба посилюється, поки не планує надто жорстких обмежень. Тим не менш у Польщі через спалах епідемії у 20 повітах посилять карантин. Та з 1 вересня там готуються відкрити школи. У Франції найбільший за останні два місяці стрибок заражень – майже 1700 за добу. Влада планує протестувати всіх. Держави також приглядають свої списки країн, звідки можна пускати іноземців та за яких умов. Швейцарія внесла до переліку карантинних Іспанію та вивела Росію, попри те, що Іспанія на 9-му місці у світі за кількістю заражень, а Росія на 4-му. У Мельбурні, де раніше відновили жорсткий карантин, від сьогодні на 6 днів оголосили тотальний локдаун. Більшість закладів будуть зачинені, вийти можна буде лише до супермаркету або аптеки. Ходіть до магазинів в радіусі 5 кілометрів по одному. Купуйте тільки те, що вам потрібно зараз. Тоді всім усього вистачить. Не варто робити запаси на 3 місяці, бо так продуктів може не дістатися іншим.